Карпатський біосферний заповідник – один з найстаріших об'єктів природно-заповідного фонду України. Входить до мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО. Його заснували у 1968 році задля збереження та відтворення унікальних ділянок дикої природи, захисту рідкісних видів, флори й фауни. На сьогодні територія складає понад 66 тисяч гектар. Його букові праліси є найбільшою складовою частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО букових пралісів Карпат та інших регіонів Європи. Карпатський біосферний заповідник і його колектив за визначні успіхи у збереженні природи і сталого розвитку цього регіону 5 разів нагороджений Радою Європи європейським дипломом. Це розташовано у 3, навіть 4 районах Закарпатської області. Рахівський район, де розміщено високогір'я, всі вершини, найвищі в українських Карпатах. Це і Говерла, і Петрос, і Бербенескур, і інші унікальні місця. Мармуровські гори, Свидовецькі гори, ну і величезні букові праліси Угольсько-Широколужанського масиву. Заповідник підпорядковується Міністерству охорони навколишнього природнього середовища України та фінансується з державного бюджету. Обсяг фінансування складає близько 50 мільйонів гривень. Як розповідає Федір Габор, 96% з яких спрямовують на заробітну плату. Залишок коштів освоюють на утримання заповідника та закупівлю необхідних матеріалів, паливно-мастильних засобів, канцелярію та оплату електроенергії. Фінансуємося за рахунок державного бюджету України. Повністю. За рік орієнтовно? Орієнтовно, скільки? Ми десь 50 мільйонів плюс-мінус. Головна стаття видатків – це заробітна плата. 90 з чим-то відсотків – це виключно заробітна плата. Ну і невеличка сума, яка виділяється для господарських потреб. На сьогодні штат Карпатського біосферного заповідника налічує 380 осіб. Серед них – лісники, що дбають про території, дослідники, що предметно вивчають флору та фауну, та працівники медіа, що у 3 виданнях висвітлюють роботу установи. У нас є служба державної охорони природно-заповідного фонду, яка складає більше 150 чоловік. У нас є науково-дослідні підрозділи. Це наукові лабораторії, відділ науково-дослідної лабораторії та міжнародної співпраці, редакційно-видавничий відділ, де ми видаємо 3 видання. Це всеукраїнський журнал «Зелені Карпати», науковий щорічник спільно з Інститутом екології Карпат і видаємо вісник Карпатського біосферного заповідника. Наразі у заповіднику брак кадрів. Зокрема, шукають 80 кваліфікованих працівників на наступні посади. Найбільше потребуємо майстрів з охорони природи, інспектор з охорони природно-заповідного фонду першої категорії відділень і працівники природних провідні фахівці з рекреації. Рівень зарплати у нас так, державна установа досить низький по тому. Так, досвід роботи, досвід також у деякої посади враховує досвід роботи в природно-заповідному фонду на лісове господарство або екології. Брак кадрів виник з 2 причин – відкриття 2 нових відділень та низький рівень заробітної плати, який в середньому складає 8 тисяч гривень, зазначає заступник директора Карпатського біосферного заповідника. Є певні труднощі з підготовки, залучення людей для роботи. У нас створені зараз додатково 2 нові природоохоронні науково-дослідні відділення. Це у Груниківське природоохоронне науково-дослідне відділення у Хуську, у Тячівському районі. І Верхньо-Тересянське. Проблема тут полягає в тому, що, на жаль, маючи такий високий статус, у нас досить низькі заробітні плати. Середня заробітна плата, особливо це стосується служби охорони. Інспектори, начальники природоохоронних відділень. Ну, ця категорія, вона там в середньому десь 8 тисяч, це дуже невелика сума. Заробітна плата для працівників галузі нараховується наступним чином. Ставка – в залежності від кваліфікації та обсягу роботи. Профільна освіта та доплата у розмірі 25% за роботу у гірській місцевості, зазначають у відділі кадрів. Інспектор з охорони природно-заповідного фонду має 7-8 розряд. Це 5920 десь так. Плюс гірські. В середньому приблизно десь 8 тисяч, я думаю, плюс-мінус. Плюс, можливо, якісь премії за хорошу роботу.
ну, думаю, може до десятки дотягне. В обов'язки працівників з природоохоронної галузі входить обслуговування території, проведення санітарних рубок та контроль за браконьєрами. На одного інспектора припадає в середньому 500 гектар території обслуговування, розповідає Ганна Баранюк. В першу чергу охорону природи, ліса нашого. Ведуться фенологічні спостереження інспекторами нашими, нашого відділення. Якщо віддалений обхід, то таке можливо. Один інспектор може обслуговувати таку територію. Ну, якщо вже майдеться наближено до села, то тоді бажано хоча б два інспектори би обслуговували. Бірково-санітарні у нас вирубки йдуть і іншими рубками може вирубуватися теж. Пан Тарас працює у заповіднику близько 2 років. Зізнається, роботи чимало. Проте заробітна плата не відповідає об'єму робіт. У мене обхід номер 7, квартал номер 3, він якраз знаходиться тут позаду нас, який має площу 213 гектарів. Також у нас є стежка до мінерального джерела. Робота специфічна, умови інколи тяжкі, бо природні такі умови. Заробітна плата мінімальна. Ну, на даний момент 8 тисяч гривень. Це не дуже. Наразі у заповідника є значна заборгованість перед громадами, на території яких знаходиться природоохоронна територія. Ця сума складає 40 мільйонів гривень. Відповідно до законодавства ми щорічно платимо біля 40-45, ну я так дуже не точні цифри, мільйонів, 40 мільйонів, наприклад, бюджетом. У нас 7 територіальних громад. Ми сплатили за останні 3 роки чи 4 до місцевих бюджетів понад 200 мільйонів гривень. От, особливо наші громади гірські, от, в зв'язку з військовим станом і іншими проблемами, ми зараз заборгували, не ми, а державний бюджет заборгував громадам. І це теж деяку створює соціальну напругу, тому що громади передбачили в бюджетах свої видатки, а держава не може зараз компенсувати. Аби залучити додаткові кошти на розвиток об'єктів та проведення науково-дослідних робіт, розвивають транскордонне співробітництво. У залученні певних коштів на підтримку і розвиток нашої установи. Зокрема, ми зараз отримуємо, були ми учасником, є учасником великого німецького проєкту щодо підтримки природоохоронних територій України, який фінансується за рахунок уряду Німеччини, скажімо. За рахунок цього ми робимо зараз багато чого. Вже, і це не тільки Карпатський біосферний заповідник, а це інші 6-8 установ природоохоронних установ Карпатського. От, наприклад, здійснюємо капітальні ремонти будівель, придбали транспортні засоби підвищеної прохідності, які сприяють роботі служби, мотоцикли, базу комп'ютерну і так далі. Ну, це все за рахунок цього. Цей фонд дуже набагато. Крім того, дуже активно підключився на підтримку нашої діяльності, підключились Франкфуртське зоологічне товариство. За словами працівників заповідника, фінансування, що виділяє держава, вкрай бракує для ефективної роботи. Тому очікують, що залучення додаткових коштів сприятиме покращенню матеріально-технічної бази установи.